Сьогодні, мабуть, є кому що згадати, чим поділитися із бойових побратимів, які разом із ним служили в 132-му батальйоні, стоячи пліч-опліч нерушимою стіною саме там, на сході України. Сьогодні великі білі гори для дружини. У любові злагоді, з якою Віталій прожив багато років спільного життя, в сім'ї яких народилася донька, для якої батько був завжди прикладом людяності і любові. Велика скорбота для матері, яка дарувала життя своєму синові, яка виховала його і виростила його правильною людиною. На жаль, кожного дня ми втрачаємо найкращих. Важко сьогодні знайти, зустріти тих людей, які добровільно йдуть служити своїй рідній Україні. А вона у нас одна єдина. І Віталій це чудово розумів. Розумів і усвідомлював, що саме він повинен бути там, де велика небезпека загрожує. Бо саме в його серці билася сміливість, мужність і справедливість.